На Сумщині проведуть патріотичний забіг в пам'ять про загиблих воїнів. 3 липня стартувала реєстрація на щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Головна мета – вшанувати подвиг тих, хто віддав життя, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. Про це під час брифінгу повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. 29 серпня встановлено в Україні День пам'яті захисників. І до цієї події вже 7 років поспіль відбувається відповідний всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». І в цьому році Міністерство ветеранів анонсувало цю подію провести 31 серпня. І сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб відкрити реєстрацію всіх учасників цього забігу. Тому я звертаюсь до вас і до всіх жителів Сумщини щодо прийняття участі в цьому забігу, тим самим вшанувати пам'ять наших героїв. Патріотичний забіг, присвячений Дню пам'яті захисників України, проводиться з 2018 року. Цей патріотичний захід започаткував Олег Дурмасенко, батько загиблого героя російсько-української війни, кіборга Олексія Дурмасенка, разом з Таїсією Братасюк та Дмитром Примаченком. У 2022 році захід набув широкої міжнародної підтримки. Забіги провели у США, Нідерландах, Грузії і багатьох інших країнах. На Сумщині він розпочнеться 31 серпня о 9 ранку на Соборній. Про деталі проведення розповів начальник управління молоді та спорту Євген Походня. Кожен спортсмен, який зареєструвався на сайті, отримує безкоштовно рюкзачок з логотипом цього заходу. В рюкзачці там буде якийсь банан, ну, щоб можна було калорійно свою підтримати, і пляшка води. І також він отримує або футболку, або маніжку, або номер, який прикріплюється до футболки, на якому він зможе написати прізвище одного або декількох своїх знайомих або незнайомих загиблих героїв. Тим самим він надає шанс опинитися цим героям загиблим знову на вулицях рідного міста, на вулицях рідної країни. Реєстрація триватиме з 3 липня по 13 серпня 2024 року. Долучитися може будь-хто, як дорослі, так і малеча. Для участі в забігу треба заповнити реєстраційну форму, опубліковану на офіційних сторінках ОВА та територіальних громад області. Реєстраційний номер надійде на електронну пошту 30 серпня.